Деякі показники перевищують норму в 5 разів, що виявили у воді з річки Серед, де загинула риба. Рятувальники та фахівці Держпродспоживслужби розповіли, які водойми перевірили та облаштували до купального сезону. Бджоляр Олег Куш розповів, цього року кількість бджіл у сім'ях зменшилася. Чи зміниться через це ціна на мед? Держекоінспектори двічі відбирали проби води для досліджень у річці Серед поблизу Мишковицького спиртзаводу, де загинула риба, розповідає головна спеціалістка Держекоінспекції Ольга Бугальська. Нагадаю, це сталося 27 травня. Про це Суспільному повідомив місцевий житель Віктор. Він відзняв те місце на телефон та виміряв температуру скидів підприємства, які текли у річку. На місце чоловік викликав представників поліції та Держекоінспекції, які зафіксували масову загибель риби. Відбирали 4 проби один раз, в випадок, коли стався в той день. І минулого тижня ще один раз відбирали, теж 4 проби в тих самих місцях. Стан води у річці Серед визначали за 15 показниками, каже Ольга Бугальська. Наразі відомі результати аналізу проб води, які відібрали у день загибелі риби. Хімічне споживання кисню в річці йде в перевищенні як вище підприємства, так і нижче підприємства, йде в перевищенні в 2,5 раз. Біохімічне споживання БСК-5 теж йде в перевищенні в 5 раз. Зразки води, відібраної у річці Серед та загиблої риби, досліджували фахівці регіональної лабораторії Держпродспоживслужби. Про їх результати розповіла виконувачка обов'язків директора Марія Степанюк. Ми дослідили такі показники, як розчинений кисень, азот амонійний, азот нітратний і азот нітритний. І за одним з показників, це розчинений кисень, при нормі 4 мг на дециметр кубічний, було встановлено, що рівень розчинного кисню у воді, яка поступила, становив в межах від 1,5 до 3,28. Наслідок чого могла відбутися загибель риби. Зразки риб дослідити не вдалося, каже Марія Степанюк. При огляді екземплярів риби, які поступили на дослідження, було встановлено, що дані екземпляри вже піддалися автолізу і гнильному розпаду, відповідно, будь-які результати випробувань були неможливі. Результати проведених досліджень передали слідчим Нацполіції, каже Марія Степанюк. Те, що однією з причин загибелі риби у річці Серед стало підвищення температури води, розповіла біологиня Галина Гуменюк. Одним з таких ключових факторів, які привело до такої масової загибелі іхтіофауни, це є температура. Оскільки оптимум температурного фактору для іхтіофауни – це приблизно плюс-мінус 18 градусів по Цельсію. А 50 градусів, звичайно, ця температура дуже висока і вже приводить до деструкції білків і до загибелі гідробіонтів. Слідство за фактом загибелі риби у річці Серед поблизу Мишковицького спиртозаводу триває, розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. Ми телефонували директору підприємства Василю Чубанюку, аби отримати коментар. Чоловік не вийшов на зв'язок. Раніше він повідомляв, що підприємство не має стосунку до загибелі риби. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина. На Тернопільщині підготували 5 водойм, де можна купатися, повідомив на брифінгу речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін. Ми маємо на території області близько 1400 різноманітних річок, майже стільки ще маємо 1200 різноманітних ставків, які могли б, де б люди могли знайти свій прихисток в жарку погоду, відпочивати. Але, на жаль, на сьогоднішній день в області визначено лише 5 офіційних місць, де можна безпечно відпочивати. 2 місця – це безпосередньо обласний центр, місто Тернопіль, наш чудовий тернопільський став, де є визначена відпочинкова зона на пляжі Циганка, дальній пляж. Також в містах Шумську та Ланівцях, їхні водойми, які знаходяться в межах їхніх міст, так само там обладнані рекреаційні зони, де люди можуть відпочивати. Ну і селище Залісці, пляж, так званий Золотий берег, так само обладнаний і відповідає тим вимогам. Воду у Тернопільському ставі перевірили фахівці Держпродспоживслужби. Відповідно до результатів лабораторних досліджень в цих 2 водоймищах, де відбирали вже вода, вода за органолептичними, фізико-хімічними і паразитологічними показниками відповідає вимогам.
тобто є безпечна для купання. Марія Дручковська каже, купальний сезон триватиме до 15 вересня. Це пасіка агропідприємства в Малому Ходачкові Великобірківської громади. Тут утримують близько 200 бджолосімей. Керує доглядом за ними 74-річний бджоляр Олег Куш. Розповідає, тут виводять маток для продажу бджолопакетів, тобто невеликих бджолиних сімей. Каже, через прохолодну весну із цим були проблеми. Холодна весна дуже погано вплинула. Вони розвивалися погано. Ну, ми виводили, багато маток виводили, але діло в тім, що воно не дало ефекту, бо було холодно. Мало трутнів було, матки вилітали на запліднення. Пасічник показує найстаріший вулик. Каже, він належав його батькові, вулику понад 100 років. Розповідає, як цього року готували своїх бджіл до медозбору. Ми навесні як робимо? Ще в квітні робимо стимулюючу підкормку. Даємо сироп один до одного, то одна одиниця води, один одиниця цукру. Розводимо. Крім того, ми ще маємо такий спеціальний стимулятор розвитку. А це вже промисловий вулик, розповідає Олег Куш. Каже, такі вулики купували на заводі у Сєвєродонецьку Луганської області. Вони найкраще підходили для бджіл. Він випускав такі прекрасні вулики, але зараз його розбомбили і ми не можемо. Нам треба ще, часом треба докупити дашок чи годівничку, чи піддон. Загалом втратили до 10% бджіл, розповідає керуючий справами агропідприємства Роман Бик. Каже, на виробництво меду на їхніх пасіках це не вплине. Проте через холодну весну пізно почали продавати бджолопакети – їхній основний продукт. Це знизило їх вартість. Бджолопакети продають у центральні та східні регіони України. Там, розповідає Роман Бик, видобувають найдорожчий мед – акацієвий. Якщо традиційно бджоли пакети продаються на перші числа травня, то цей рік ми розпочали реалізовувати бджолопакети вже після 15 травня, оскільки відповідно бджоли мали набрати цю необхідну силу для того, щоб можна було їх розділяти на частинки і ті частини продавати вже тим, хто їх купляє. А вже якщо після 15-10 продавати, ціна, звичайно, менша. Попри все, продали те, що запланували, розповів Роман Бик. Каже, що до ціни меду цього року вважає, що вона не зміниться або знизиться. Зараз його продають по 140 гривень за літр. З року в рік ціна меду є стабільною. Великий профіцит цього продукту, так чи інакше, занижує ціну. І у всіх оптових компаніях ціна відносно січня місяця цього року вже знизилася приблизно на 20%. Я думаю, що зараз вже з першим врожаєм ціна знову ж таки трошки відповідно знижиться оптова ціна, знижиться і внутрішня роздрібна ціна на ринку. Діана Качуровська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина. На центральному міському стадіоні Тернополя відбувається тренування дівочої збірної команди України з футболу. Дівчата віком до 15 років відпрацьовують тактику і володіння м'ячем. Футболістки з різних команд України також працюють над взаємодією на футбольному полі. Одна з тих, кого викликали до збірної – 13-річна гравчиня вінницької команди Ірина Олійніченко. Вона розповіла про вимоги тренерки. Грати в комбінаційну гру через передачі і без помилок. Згуртованість є, вже всі подружилися, всі знаємо один одного, спілкуємось, розвиваємося. Ворота збірної захищає гравчиня криворізької дівочої команди «Кривбас» Аліса Красікова. Колектив дуже гарний, добре мене прийняли. Це дуже емоційний вид спорту, мені дуже подобається цей спорт. Єдина представниця Тернопільщини у збірній – 13-річна Софія Юзва. У футбол дівчина грає 6 років. Зараз представляє команду «Чемпіон». Я дуже рада, що мене викликали збірну, пограти з найкращими дівчатами України. Ми робили вправи на взаємодію, щоб розуміти одне одному, віддавати правильно паси і так далі. Головна тренерка команди Олена Кудзієва розповіла, це перші збори команди за 3 роки. За її словами, до збірної запросила 23 дівчини. Ми вирішили провести
Ми вирішили провести збір збірної Ю-15 в Тернополі, бо чули, що тут більше безпечно і менше повітряних тривог, менше прильотів. Дівчата зібралися з різних міст нашої країни, відбирала я їх по фінальних змаганнях. Також багато спілкувалася з тренерами інших команд, збирала інформацію, і так зібрався наш склад збірної. Ми провели тут 2 поєдинки, дівчата непогано виглядали в цих іграх. І я сподіваюся, що це буде хороша підготовка до наступних зборів, які ми, можливо, проведемо за кордоном. І це також наша надія на резерв для Ю-17. Наступні збори дівочої збірної команди України заплановані на серпень, розповіла Олена Кудзієва. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Візажистка Юлія готує до фотосесії тернополянку Софію Кіт. Для участі у проєкту «Вишиванка» дівчина одягнула сорочку своєї бабусі. Їй 85 років, в цій вишиванці моя прабабуся виходила заміж. Над образом Софії працює стиліст Остян Богомаз. Ми використовуємо прикраси з даного регіону, це у нас Поділля, так? Зокрема, це Силянка, так? Тут і тут вона. Унікальність полягає в тому, що ми намагалися відтворити прям автентичний варіант зачіски, яка називається Джерегеля, от, тобто це йде коса, і під низом йде силянка. Тобто силянка – це прикраса з бісеру. На 20-30 роки вишивка до нас прийшла у вигляді брокарду. Вона називається брокардівська вишивка, в народі називалася мильною вишивкою. Чому? Тому що це хрестик. Хрестик – це є одна з новітніх технік вишивки, яка прийшла до нас, до України. Найновіша – це була вже гладь. Остян Богомаз розповідає, як можна поєднувати вишиванку із сучасним одягом. Тут у нас іде більш такий спортивний варіант. На сцені, і як ми прийняли бачити український одяг, його показують 19-20 століття, тобто ось-ось що було. А в корсетах ми ходили до 19 століття. До проєкту «Вишиванка» долучилося 20 людей, розповів організатор Тарас Тельмах. За його словами, вони підготували автентичні вироби з елементами вишиванки. Основна ціль – поєднати минуле з сучасним, показати вишиванку як основний елемент в такому фешн-стилі, що це може бути модно. Тарас Тельмах каже, світлини учасників, а також відеокліп представлять 18 червня у креативному кластері на пошті. Людмила Путькалець, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. На набережній Тернопільського ставу відбувається чемпіонат України з пляжного самбо. Змагаються хлопці і дівчата, чоловіки і жінки на 2 майданчиках. На одному з них відбувається поєдинок Софії Бордінських з Вінничини, вона у червоному кімоно, і Єлизавети Пастернак з Рівного, у неї кімоно синього кольору. Змагаються дівчата у ваговій категорії до 59 кілограмів. Єлизавета цю сутичку програла. Ну тут була сильна дівчина, чесно кажучи, я вже спочатку, ну не скажу, що був прям страх виходить, але ну, навіть честь було поборотися, тому що Соня, вона ж чемпіонка Європи, і просто з нею поборотися хотілося навіть. Тому я ну не сильно засмучена, що програла. Перемогу у цій сутичці Софія Бордінських коментує так. Треба було боротися своєю боротьбою, та я справилася, все добре. А це сутичка хлопців у категорії до 71 кілограма. Переміг Степан Гонтарук з Хмельниччини. Це було доволі таке класно. Мені пляжне самбо, я не виступав ще ні разу, але мені сподобалось, бо це перший раз мій. Такі змагання в Тернополі відбуваються вдруге, каже організатор чемпіонату Віталій Гнатишин. Він розповів, як визначають переможців. Правила дозволяють боротися тільки в стійці, тому суперник той, хто виконує активну дію кидок, і він, отримуючи любу оцінку від найменшої за доторкання суперником піску, стає переможцем. Від дорослих до юнаків, а є підлітки, є кадети, є старші юнаки, юніори та дорослі, які представляють сьогодні всі області України. В кожній віковій групі розігруються призові комплекти в 5 відповідно вагових категоріях серед всіх вагових, як юнаків, дорослих, чоловіків, так і в дівчаток, жінок аналогічно. Це 40 комплектів нагород. Переможці змагань отримають право представляти Україну на міжнародних змаганнях, розповів Віталій Гнатишин. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.
Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.